Це було так. Йостик подзвонив мені і спитав, чи б я не хотіла познайомитися з Лорною, про яку він мені стільки розповідав. Йостик хотів влаштувати нам вечір. Ми спершу мали піти разом на піцу, а потім у кіноклуб на якийсь цікавий фільм. Ми наче б справді весело проводили час, тільки я завжди ловила на собі дивний, страшенно притягуючий погляд Лорни. У кіноклубі ми сіли так, що я опинилася між ними. Десь посеред фільму Лорна тихцем взяла мене за руку. У неї були гарячі вогкі пальці. Я не витримала і вибігла з кінозалу. На дворі вимкнула мобілку, щоб мене не діставав Йостик зі своїми дурними питаннями, і пішла у парк. Вся я пащила, не розуміла, що зі мною робиться. Я була тоді повною дурепою. Хто я взагалі така? Що я роблю з цими людьми? Що ці люди, цей Йостик, ця Лорна, що вони собі дозволяють? Я їм що, дурочка для розваг? Я і справді вважала себе повною дурочкою. Я дуже комплексувала з приводу своєї зовнішності. Глибоко в душі я знала, що не подобалась ані Йостику, ані кому завгодно, хай би краще не брехали мені. А ще дужче я комплексувала з приводу того, що справді є чужою для них. Я виховувалася на класиці, а не на книжках про наркоманів, слухала романтичний інструментал, а не їхній рок. У середовищі Йостикових друзів я чужорідний елемент. Йостик намагався не показувати цього, але в мене дуже чутливе серце. Я з дитинства відчуваю, коли людина бреше, і мені це завжди болить. Ми з Йостиком познайомилися. Як? Через інтернет. Я просто була у відчаї, що мене ніхто не хоче, що я нікому не потрібна навіть майже задарма. Я би віддалася першому, хто би здався мені більш-менш порядним. У мене просто сім'я така, що я через неї росла, ніби в палаті лікарні. Моя бабця, яка жила з нами, я ще не нагрузила тебе. Я просто мушу комусь це вилити. Ні-ні, Віра гладить мене по щоці. Розказуй далі. Моя бабця завжди шукала в мені симптоми якихось хвороб. То в мене синяки під очима, то в мене щитовидка збільшена, то я щось розчервонілася, може в мене температура. Бабця дуже любила, коли я хворіла. Тоді сама вона відразу оживала і бралася мене лікувати. Вкладала мене в ліжко, закутувала в перину, підсувала телевізор так, щоб мені вигідно було дивитися лежачи. Особливо баба раділа, коли я хворіла посеред літа. Тоді вона з особливим задоволенням накривала мене поверх ковдри колючим гуцульським коцом, щоб я пропотіла, закривала вікна важкими шторами і балакала тільки пошепки, щоб не турбувати болящу. В такі дні баба просто молоділа. Вона з насолодою розповідала мені, як тепер грипа косить людей, навіть влітку, які дає важкі ускладнення на серце, суглоби, і що коли людина вже й у молодості так часто хворіє, як я, то на старість геть слабою буде. Для баби ідеальним варіантом було б, коли б я захворіла на щось невиліковне, незаразне і, бажано, неоперабельне. А коли вже операбельне, то щоб ці операції ніколи не кінчалися, навпаки, тривали і тривали. Щоб біля мого ліжка можна було просидіти до кінця життя. Така в мене бабця. Я її ненавиджу. Це через неї мене нікуди не пускали. Навіть на шкільні дискотеки мені не вільно було ходити, тому що я могла зіпріти і застудитися. Принаймні так бабця казала вголос. А як гадала, що я не чую, говорила мамі, що я таке мале, хворобливе,
А вже мені в одному місці свербить, вже меніся по хлопах волочити хоче. То тепер така молодьож, шепотіла баба сусідці над моїм ліжком, коли думала, що я сплю в гарячковому сні. Ото чули, що Марини внучка вже-ся женити буде. Таке мале, а таке, за перепрошенням, легке напередок. Сусідка побожно складала долоні на колінах, кивала головою і зітхала. Ой, не кажіть. А баба продовжувала. А наша, думаєте, ліпша росте? Тоже тільки хлопці в голові. Їй он поступати через рік. Як то там в університеті проконтролювати, щоб ніця їй не стало? Баба тут же зітхала і теж складала побожно руки на колінах. У нас не квартира, а павуче гніздо. Бабця в нас у квартирі була головною павучихою. Вона командувала павуком татом і павучкою мамою. Вони всі обвивали мене своєю липкою турботою, а потім, коли я вже не мала сил опиратися, вони ставали біля мене навколішки і потихеньку смоктали. Смоктали і хвалили мене за те, що я така слухняна. Смоктали і хвалили. Смоктали і хвалили. Ще в мене була найтовстіша медична картка. Товстіша навіть, ніж у бабці, яка перенесла 2 інсульти і 3 операції. Я найчастіше ходила на прийом до різних лікарів і найчастіше їздила у різні санаторії. Я навіть вже мріяла, що в котромусь санаторії я нарешті знайду собі пару. Такого ж здохлячка, як я, в якого теж буде добра павучиха бабця, любляча павучка мама і строгий, але справедливий тато-павук, чиє тверде жало добра бабця завжди зможе зм'якшити своєю слиною. Коротше, мізки мені покомпостували добряче. Ти не читала роман «Голова професора Доуеля»? Ня-а, а про що там? Там є такий образ дівчини, яку цинічний лікар навмисно кинув до дурдому, аби вона там чокнулась. Я себе почувала майже як та дівчина в дурдомі. Десь дуже глибоко я безтямно надіялася, що одного дня по мене прийде сильний і рішучий принц, розрубає всю павутину, візьме на руки і забере мене звідти назавжди. Ми переїдемо з ним в інше місто, і я більше ніколи не побачу ні бабці, ні мами з татом, завжди буду здорова і в доброму гуморі, бо буду на свободі. Разом із принцем. Але принца не було аж до 3-го курсу. Скільки я чула історій про хлопців, які покористувалися дівчатами десь на вечірці в сусідній кімнаті і кинули після цього. А мені навіть такий варіант здавався некритичним. Принаймні, я б точно не плакала. Я би тішилась, бодай, такій увазі. На 4-му курсі мого навчання на іноземних мовах, на факультеті, де на цілий потік аж 7 хлопців, я зустріла Йостика, і він мені здався цілком близьким до образу принца, якого я уявляла собі. Він був старшим на 6 років, в нього була своя 4-кімнатна квартира. Я не розуміла, як можна в його віці заробити на 4-кімнатну квартиру. І це в нашому місті. Забезпечений, вихований, акуратний. Ну, ти ж бачила, який Йостик. Він мені здався трохи недосвідченим з дівчатами. До речі, так, ти якраз права. У нього справді були якісь проблеми з дівчатами. Може, він голубий? Скоріше, безбарвний. Я не можу зрозуміти, чому він такий байдужий до дівчат. Він, напевне, боїться їх. Хто зна, але тоді він здався мені надзвичайною людиною. Знаєш, є таке відчуття, коли стається нове знайомство. Завжди мимоволі очікуєш, що ось вона, ось людина, яку ти шукала все життя. І поки вона не доводить зворотне, твоя віра тільки міцнішає.
Так і я. Вірила, що мій Йостик – це моє спасіння, мій шанс вирватися з павутини. І чітко розуміла, що рік-два життя у сім'ї, і або я справді захворію на щось невиліковне, або полюблю і їх, і те, як вони живуть. Тобто сама стану блідою, жирною павучихою. У нас із Йостиком були дуже хороші, спокійні стосунки. Я навіть деколи наважувалась залишитися в нього на ніч. Наважувалася не тому, що боялась його, а тому, що мені доводилося вигадувати просто карколомні історії для своїх рідних. Із Йостиком я почувалася впевнено. Я вже знала, що коли закінчу четвертий курс, ми одружимось і я переїду до нього. Мені подобалось, що Йостик трохи несміливий, скутий зі мною. Він був таким уважним, дбайливим. А ще я не могла ніяк утриматися від думок, що він до біса багато заробляє на свій вік. Якщо я вийду за нього, мені не потрібно буде переживати, на що ми купимо дитині памперси, на що самі будемо жити. Я тобі зараз дуже відверто розповідаю це все, хоч це на самому дні душі такі думки водяться. Але я розповідаю все до останнього, щоб не залишилося ні одного секретика. За такими принципами жила Лорна, і так вона хотіла навчити жити мене. Йостик мені багато розповідав про Лорну. Він говорив, що це якась незвичайна особистість, його найкращий друг і порадник. У них навіть колись був роман, але дуже короткий. Йостик був дуже прив'язаний до Лорни, і я не знаю, чому так. Вір, ти не знаєш? Це просто. Коли відмовляєш чоловікові раніше, ніж даси, він або тікає, або прив'язується до тебе, як до мами. Отак і Йостик прив'язався до неї. Поважав її дуже. Хвалився навіть, ніби він із Лорною кілька разів кетамін пробував. Ти знаєш, що таке кетамін? Знаю. А пробувала? Ні, я боюсь уколів. Але мій Віта з ним захоплювався. А мій Йостик пишався, що він такий бувалий. Але йому не подобалося, що Лорна присвятила кетаміну занадто багато часу. Для мене це, коли чесно, було шоком. Почути, що Йостик пробував якісь наркотики. Саме слово «наркотики» мене лякало. Це було найвищим табу в моєму житті. Я навіть не знала, як реагувати на ці історії про кетамін. Якби він розповів мені про наркотики в перші дні нашого знайомства, я би точно більше не прийшла на побачення. А тут він розказує, що не тільки Лорна ця, але й сам він приймав кілька разів. А Лорна то взагалі виявилась наркоманка. Та й зрозумій, я ж зовсім із іншого середовища. Це був шок для мене. Я чомусь зразу згадала поради з журналу для дівчат, що дівчина повинна відмовити хлопцеві, коли він пропонує тобі спробувати наркотики. Це були жахливі хвилини. А потім мені стало цікаво подивитися на цю його подругу. Класну кобіту, але пропащу наркоманку, як він сам її називав. Ще Йостик мені кілька разів натякав, що Лорна має нетрадиційні сексуальні смаки. Він дуже стидливий, він це завжди говорив якось завуальовано. Наприклад, він казав, що Лорна любить учити дівчаток ніжності. До моменту, поки я особисто не познайомилась із Лорною, я уявляла собі її як ефектно з голочки вдягнуту курву, котра в лакованій сумочці носить баночку з наркотиком і чистий шприц. І до того ж не перший рік займається астральними подорожами. Йостик вірив, що Лорна володіє вродженими магічними здібностями. Принаймні для потойбічного світу, судячи з її переказів, Лорна являє собою ласий шматок.
Коли я побачила Лорну вперше, я хотіла спитати вголос, що це за руда блядь, що це за уродська карлиця, де обіцяна тобою Магеса кетамінщиця в лесбійському гламурі. Я бачила перед собою якусь худеньку, блідолицю й руду потворку в недоладній пуховій курці якоїсь огидної барви, яку я не одягнула б ні за що в світі. Я, правда, частенько забувала, що моє осіннє пальто мені спрезентував Йостик, а до цього я ходила в демісезонному плащі, який мені купили ще в школі. Тоді, у день нашого з Лорною знайомства, я не витримала напруги, яка йшла від неї, і я просто втекла, пішла в парк. Була золота осінь. Поки я гуляла парком, у голову лізли до неможливості дурнуваті фантазії. Не знаю чому, але серед них найбільше мене збуджувала така. Я беру Лорну за жирок на животі і трясу ним. Мені здавалося, що в неї цього жирку повинно бути небагато і немало, а якраз так, щоб його можна було зібрати пальцями в складки і потрясти, помняцкати. Ввечері я не могла зосередитися на конспекті. Збудження від минулого дня, замість того, аби притупитися, загубитися в звичних домашніх речах, навпаки, відскакувало від усього і било мене по кишках. Живіт від хвилювання був таким гарячим, ніби в мене там рана, із якої на футболку лється кров. Більше терпіти цих мук я не могла. Стала шукати в телефонному довіднику її домашній номер. Йостик дзвонив мені на мобільний разів, може, 40, але я не відповідала. Він зараз був зайвий, як ніколи. Здавалося, варто почути мені його голос, і я закричу. У довіднику було кілька людей з її прізвищем. Тоді я спробувала пригадати, в якому районі живе Лорна. Але це була марна справа. Гірше того, я не знала навіть, як її звати по-справжньому. Колись Йостик розповідав, що Лорна – це не справжнє ім'я. По-справжньому її звали якось геть просто, чи то Галя, чи то Наталя. Вона себе стала називати Лорною десь у 16, після сну, де якісь потойбічні створіння відкрили їй це ім'я. Я не знайшла більш економного рішення, тому почала дзвонити навмання по всіх номерах і просила покликати до телефону Лорну. Ти не повіриш, як я хотіла почути її голос у той момент. Я просто не могла собі знайти місця. Але ніхто мені її не покликав. Тому я вирішила передзвонити по другому разу в ті квартири, де з першого разу слухавки не підняли. І знову просила до телефону Лорну, поки нарешті хтось відповів мені: «Це я, що треба?» Я оніміла. Насило видавила з себе, що хочу її бачити. Вона цілком спокійно відповіла: «Я теж, виходь гуляти. Зараз? Іншого разу може не бути». Як тільки я це почула, я зрозуміла, що справді другого такого дня, такої години і такого напруження почуттів не буде. Ми домовилися зустрітися в центрі через годину. Моя мобілка показувала, що то вже 11:30 ночі. Я поклала слухавку, а моє серце гупало, як скажене. У пам'яті я прокручувала слова, вимовлені її голосом. «Я теж». «Виходь гуляти! Я теж! Виходь гуляти! Теж хоче мене бачити!» Я намагалася вчутися в її інтонації, зрозуміти, наскільки сильно вона теж цього хоче. Одне слово, я збожеволіла від цієї дівчини. Я не знала, що мене чекає сьогодні вночі, не знала, до яких наслідків це може призвести завтра. Я знала тільки одне – зараз 11:30, через годину я буду в центрі і бачитиму Лорну. Єдина проблема – що сказати моїм батькам, куди я зібралася?
Це був один із останніх разів, коли я говорила неправду. Я їм сказала, що терміново йду до подружки, яку кинув хлопець. Її потрібно витягувати з депресії. І побігла. У центр їхала на таксі, тратячи майже всі свої гроші. Я розуміла, що назад вернутися я вже зможу тільки пішки. Мене це не хвилювало. Лорна запізнилася трохи більше, ніж на годину. Я чекала. Цієї ночі вдарили приморозки. Але й крім приморозків за цей час я пережила таке пекло, що мені вже все зробилося однаковим. Коли на ратуші пробемкало пів на другу, прийшла Лорна, та сама, яку я бачила якихось 8 чи 7 годин тому. Ніби ціле життя минуло. Поки я чекала на неї, я обдумала 1000 способів, як зустріну її. Може, я кинуся їй на шию і притисну до грудей? Може, я поцілую її в засос? Але коли я її побачила, я просто розплакалась і все. Лорна обняла мене. «Треба купити вина», – сказала вона. Я мовчки попленталась за нею. Я ніколи не пила такого дешевого вина, яке взяла Лорна. Воно було огидним. На це і ще на пачку цигарок для Лорни ми витратили наші останні гроші. Було дико холодно, а я не мала навіть рукавиць, навіть шапки. Ми вирішили йти до Йостика, хоча це вже було повним абсурдом. Ми мовчали, тільки передавали одна одній пляшку з портвейном. Можливо, від того, що я довго стояла на холоді, я захотіла в туалет, про що й сказала Лорні. «Ти хочеш у туалет, чи ти хочеш пісяти?» – уточнила вона із властивою їй прямотою. Я сказала, що друге. «Ну так сходи», – порадила вона мені. Я нічого на це не змогла відповісти. Тоді Лорна сама стала прямо перед ліхтарем, що висів над дорогою. Вулиця була порожньою, але час від часу тут, бувало, проїжджали таксівки. Лорна розстібнула куртку, хутко спустила джинси з трусиками і присіла. З неї полилась водичка, я відвернулась. Лорна підійшла до мене і сказала, щоб я зробила так само. «Я не можу», – призналась я. «Якщо ти хочеш дружити зі мною, ти мусиш бути гнучкою, інакше нам не по дорозі». Мене її слова налякали, але й підстібнули. Я, напевне, була вже достатньо п'яна, інакше ні за що в світі не робила б такого. Я тільки почала думати, як би відреагувала мама або бабця, аби їм розповіли, що я мочуся посеред вулиці. Чомусь це додало мені хоробрості. Я повторила те саме, що до мене зробила Лорна. Поки я це робила, пробувала уявити, як із вікна он того будинку навпроти виглядає пісіюча дівчина в дорогому кашеміровому пальті, поле якого притримує, аби не забризкати пісями. Лорна в цей час дивилася на мене з неприхованою прямотою. Коли ми далі рушили в керунку Йостикової хати, Лорна сказала: «Є дві речі, які роблять мене такою, яка я є. Я завжди кажу тільки правду, і я завжди роблю тільки те, що справді хочу. Роби так само, і наші дороги будуть іти поруч». Я подумала, що в ту мить найбільш чесно буде сказати, що боюсь її. «Жанка, не сци», – відповіла вона, – «я тебе в обіду не дам. Ти будеш мене захищати? Я тебе навчу бути собою». Десь через годину ми таки опинилися перед броньованими дверима у під'їзд Йостикового дому. Коду на домофоні ми не знали. Мобільні наші, як на змову, виявилися розрядженими. Йостикова квартира була на 9-му поверсі. Лорна спершу спробувала силою висмикнути двері. Потім, копнувши пару раз їх ногою, вгамувалася. Увесь цей час мене здавлював страх,
що от зараз хтось вийде, почне на нас кричати, або, чого доброго, викличе міліцію. Я панічно роззиралася на всі біч. Була пів на четверту ранку, і температура, здається, досягла мінімальної за цілу ніч позначки. Вулиці вкрилися людяною пилюкою, що вигравала у світлі нічних ліхтарів. Коли Лорна перестала гупати ногою в двері, я змогла почути, як тихо зараз навколо. Здавалося, звуки просто вмерзли в це крижане повітря. Я милувалася тим, як вигравало натрієве світло в темному пекучому повітрі. Милувалася тим, як порожньо і тихо зараз на вулиці. На якийсь час я забула тривожитись, що ми, можливо, не достукаємося до Йостика, що доведеться стовбичити тут аж до ранку. Я навіть забула турбуватися, що мене вдома чекають довгі пояснення батькам. Існувала тільки ця мить, така затяжна, глибока, я б навіть сказала космічна. Справді було в тій миті щось космічне і дуже щемке. І тут несподівано мене відвідало осяяння. Я зрозуміла, як все просто, коли живеш так, як каже Лорна. Ніколи не бреши перед усім собі і роби тільки те, що хочеш. І хай твориться що завгодно. На мене напала така свобода, така радість, що я, не встигши обдумати, що ж я роблю, почала волати на все горло. «Йостик, відчиняй! Йостик, відчиняй!» Лорна зразу ж підтримала мою ініціативу, і за якихось 5 хвилин двері відчинилися. На порозі під'їзду у домашніх штанах і майці стояв Йостик. Він своїми сонними очима намагався роздивитися нас. Коли його погляд упав на Лорну, процес пробудження пішов значно швидше. «Заходьте», – буркнув він. Вже через 10 хвилин я приймала гарячий душ у Йостиковій ванні. Я поливала себе майже окропом, який здавався мені хоч і гарячим та лагідним. Голову я намилила шампунем, який я спеціально купила для себе і поставила тут на ті випадки, коли залишатимусь у нього на ніч. Я шурувала голову і прислухалася до себе. Щось у мені розгорталося, ніби з насіннини у пришвидшеному темпі вилуплюється рослина. І чим більше я думала над тими простими правилами, які мені дала Лорна, тим щасливішою я ставала. Можна сказати, я ніколи ще не почувалася такою впевненою в собі і у тому, що мені робити далі. Ніяких виправдовувань, ніякого жалю за втраченими нагодами. Ще поки я милася, я зрозуміла, що мені більше не хочеться стати господинею цього душу, ні цієї ванної кімнати, ні цієї квартири. Я не знала, що буде зі мною завтра. І найприкольніше, я й не хотіла цього знати. Втім, я, напевне, знала, що не буду спати нині з Йостиком в одному ліжку, а буду спати в одному ліжку з Лорною. А Йостик тим часом сидів з Лорною у великій чистій кухні. Вони пили трав'яний чай. Лорна курила. По її напружених губах я зрозуміла, наскільки напружена сама ситуація. Йостик чекав пояснень. Від мене, від нас. Те, що сьогодні ми разом їли піцу, зовсім вилетіло з голови. Я забула й про те, що втекла, залишивши їх у кіноклубі. Але я більше не хотіла звітуватися ні перед ким. «Я дзвонив тобі», – сказав він, заварюючи окропом ще одну порцію чаю для мене. «Дати меду до чаю». «Не треба меду», – сказала я, втупивши очі в свої руки і ніяк не прокоментувавши першу частину звернення. Поки Йостик порався біля плитки, я дивилася на нього і міркувала. Ось так виглядає людина, яка живе натяками. Вона шукає натяків і напівнатяків у словах співрозмовника. Ось людина, котра сама говорить натяками і котра начисто заплуталась у цьому.
як легко з Лорною. Коли Лорна каже «хуй», вона має на увазі тільки «хуй» і ніяких двозначностей. Йостик, як завжди, робив вигляд, наче йому все однаково. А я знала, що він образився, і що зараз він пробує загнати ці почуття кудись на глибину. «Ви можете мені хоч щось пояснити?» – нарешті спитав він. «Я хочу спати», – сказала Лорна. «Можеш нам постелити?» – спитала я. «А ти не ляжеш зі мною?» – озвався він уже з викликом. «Ні, постели нам у камінні». Лорна за цим всім спостерігала скоса, губами посмоктувала сигарету. Пальці, що тримали сигарету біля уст, пестили ці вуста. Налякана домашня курочка затрепетала в мені. Здавалося, ці сексуальні жести настільки явні, що Йостикові нерви не витримають, і він вижене нас на вулицю. Клянусь, Йостик усе прекрасно бачив, і звабливі Лорнині торкання вуст, і мої погляди на неї. Йостик вийшов із кухні і пішов у камінну, де крім паркету і дорогих штор, єдиним предметом інтер'єру була велика канапа «Єбодром». У невизначеному майбутньому, за Йостиковими планами, там мав з'явитися камін. Ми сиділи на порожній лункій кухні і дивилися одна на одну. Я бачила, які ми різні. Я у темному, недорогому, але пристойному піджаку, у гольфі, у чистих брюках, а вона в якійсь несвіжій картатій сорочці, без гудзиків на рукавах, з безглуздими шворочками на зап'ястках, у розписаних ручкою заношених джинсах. Із задвірків свідомості пробивалося запитання: «Що ти тут робиш з цією немитою мандавохою? Ти ж погубиш своє життя». Але я продовжувала дивитися на її обличчя, і краса цього лику здалась мені неземною, точніше, позаземною. Поруч сиділо якесь потойбічне створіння, холодна істота з далеких космічностей. Секунда, і це бачення пом'якшало, а я знову пережила сильне притягання до Лорни. Її вуста, її манера сидіти, спосіб палити цигарки. «Можете лягати», – почулося десь за стіною. Йостик, не попрощавшись, пішов до себе і гримнув дверима, образився, м'яко кажучи. «Я хочу бути з тобою», – сказала я Лорні. Вона, не відриваючи погляду від цигарки, відповіла: «Ну так будь». Лорна першою пішла у спальню, а я відлучилася ще на кілька хвилин у ванну. Як і всяку добре виховану невротичку, мене гризли думки. От зараз Лорна почне мене пестити. Боже ж, це ж так стидно. Можливо, ротом, господи, я ж помру від знічення. А потім, можливо, захоче, щоб я її пестила. Фі, це ж так гидко. Ротом, ні, я не зможу цього. А вона в душ не ходила. Точно, вона в душ не ходила. Фі, фі, фі. Але коли я прийшла в ліжко, Лорна вже спала. Причому лягла вона, майже не роздягнувшись, у джинсах і цій несвіжій сорочці. Я полегшено зітхнула, тому що не була готовою поки до фізіологічного продовження нашої симпатії. У мене ще було багато, дуже багато думок, які потрібно було додумати. Серед них були і тривожні. Надзвичайно багато тривожних думок, які треба додумати. Але на те вже не було сил. І я, не забувши ввімкнути зарядник і свій мобільний у розетку, примостилася з краю ліжка, заснула. Ранок настав нестямно швидко, за якихось 2 години. Моє тіло було не готовим до цього. Кожного разу з усіх тих 7 чи 8 разів, що я залишалася на ніч у Йостика, мене завжди чекало те саме. Побудка о 6:30, в кращому разі без 15:07, на 8-му годину Йостик мав уже бути на роботі.
Кожен раз Йостик пропонував мені залишитися ще на годинку, доспати вже, потім передати ключі при зустрічі на обіді. Та я завжди відмовлялася, я страшенно боялася, що подумають про мене Йостикові сусіди. Тому я навіть боялася надто голосно говорити в цій хаті. Я знала, що крізь стіни все прекрасно чути, а сусіди пильно дослухаються до кожного нашого різкого слова, до кожної виділеної інтонації, мовчу вже про усякий скрип і шурхіт, який сусіди потрактували би відомо як. Усіх цих речей я страшенно боялася, тому що моя бабця була такою. Коли вона чула, що поверхом вище починається якась сварка, бабця вимикала в телевізорі звук і вся перетворювалася на слух. Так вона діставала матеріал для розмов з подругами. А ще бабця любила видивлятися, хто ходить до наших сусідів у гості, особливо під вечір. Я боялася, що й тут мешкають такі ж люди, як моя бабця. І коли я буду виходити з Йостикової квартири, коли я буду замикати її на ключ, вони вже сидітимуть на лавиці біля під'їзду і чекатимуть на мій вихід, аби краще роздивитися мене, аби впевнитися в тому, що я та, за кого вони мене вважають. Відомо, за кого вони мене вважають. Тому я намагалася приходити до Йостика затемна і втікати з тої хати вдосвіта. Хоча саме того ранку я б не боялася бути тут сама, тобто з Лорною. Але Йостик, здається, образився всерйоз. Вранці ми обмінялися буквально двома-трьома словами, мовчки випили кави і так само мовчки пішли на свої маршрутки. Я бачила, Йостик шукає нагоди поговорити зі мною наодинці, та цього я прагнула менш за все. Знаючи, як йому буде боляче, я все одно скочила в маршрутку разом із Лорною, і навіть не глянула у вікно, як він там, чи дивиться нашій маршрутці услід. Я зрозуміла, що повністю охолола до цього чоловіка, а точніше ніколи особливо й не симпатизувала йому. Мимохідь зауважила, що більше я послуговуюся двома простими заповідями Лорни, то легше мені стає». Якщо жити за цими принципами, сказала мені того ранку Лорна, одного дня ти станеш відьмою. Ми прогулювали першу пару, кожна свою, тому що в нас обидвох був бодун і від обидвох несло перегаром. Лорна палила цигарки, і я подумала, що теж хочу навчитися палити. Відьма – це добре чи погано? Відьма – це не добре і не погано, це прикольно. Я відьма. Я роблю тільки те, що я хочу. Всі довкола мене роблять те, що я хочу. Все стається тільки так, як я хочу. Це означає, що я відьма. Ти хочеш бути відьмою? Я навіть не знала, як сприймати її слова. З Лорною завжди так. Хоч вона називає речі їх іменами, ніколи не можна бути певною, жартує вона чи говорить всерйоз. Хоча слово «жартує» – це не про Лорну. Вона не жартувала. Ніколи. Вона висміювала, знущалась, кепкувала, лузувала. І якщо ти не встигала зрозуміти, що сказане нею «прикол», всі висміювання, знущання, кепкування чи глузування автоматично переходили й на тебе. Я думала, відьми інакші. Ти відповідай, хочеш бути відьмою? До мене ніби повернулося на хвилю моє старе бачення. Я страшенно злякалася, бо подумала, що божеволію. Я не ночувала вдома. Я спала в одному ліжку з цією неохайною, некрасивою рудою жабкою. Я пішла від свого кавалера, з яким сподівалася наступного літа одружитися. І ця ліліпутка, від якої тхне перегаром, ця збочинка хоче від мене чути однозначні відповіді на абсурдні запитання –
Наприклад, чи хочу я бути відьмою? Ну, хочу. Лорна вивчала мене поглядом. Тоді зустрінемось сьогодні на гуркоті. Лорна мала на увазі клуб, де щосереди відбувалися вечірки важкої музики. Я буду о 8:00 чекати тебе біля входу. Вона розвернулася, щоб іти. Почекай, потягнула я її за рукав. Я не можу сьогодні прийти додому так пізно. Я не ночувала, розумієш, я... Тоді не приходь взагалі, буркнула вона. Я знову не збагнула. Стосувалося це нашого з нею вечора чи моїх батьків. Обидва варіанти виглядали жахливо. «Не будь такою зі мною, не витримала я, не муч мене!» На це Лорна спокійно відповіла. «Ти сама себе мучиш, я тут ні при чому. Хочеш бути відьмою? Живи, як живуть відьми!» Вона відвернулася і пішла. Я насилу придушила в собі сльози, ледь стрималася, щоб не кинутися за нею. Вкусила себе за долоню, але чомусь нічого не відчувала. Я стиснула щелепи так сильно, як лиш могла. Щось гаряче і солоне, наче слина, раптом набігло мені в рот. Десь дуже далеко в прокушеній долоні я відчула гарячий тупий біль. Терлінькнув телефон, повідомляючи про нову смс-ку. Все закипіло в грудях. Я сподівалася, що це від Лорни. Однак писав мені Йостик. Мала як справи, треба зустрітись. Йостик був програмістом. Зневага до гуманітаріїв, як він звав мене і мені подібних, була в нього у крові, а також у текстах, які він час від часу породжував. Я сховала телефон, бо не збиралася відписувати. Коли прийшла наступна смс-ка «Давай на 15:00 пообідаємо в нашому місці», як би в такій ситуації повелася відьма? Я подумала, що я більше нікому не брешу, в тому числі сама собі, і роблю тільки те, що хочу. І замість того, щоб гордовито змовчити, вибрала у списку відповідей заготовку. Ответ – «Да». Я хотіла побачити Йостика і хотіла поговорити. На пари цього дня я таки не потрапила. Правда, була до них ніскільки не готовою, ані морально, ні фізично. Сиділа на лекціях у душній аудиторії тільки тому, що не знала, куди себе подіти до обіду. Я знемагала від думки, як буде правильніше – прийти сьогодні пізно додому і нарватися на неприємності, чи зберегти домашній статус-кво, але пропустити вечірку і не побачити більше Лорни? Не побачити Лорни мене лякало відчутно сильніше, ніж бути вичитаною вдома. В аудиторії я сиділа у напівпритомному стані, як завжди нікому не потрібна і нікому не цікава. Періодично мене відрубувало в сон, де я встигала пережити кілька коротких кошмарчиків, кожний не довше кількох секунд, і з болем вирватися у цей світ. Снилося щось муторне про Лорну, про Йостика, якісь сварки, погоні. Насилу досиділа до кінця третьої пари. Ніби зомбі вийшла на тролейбусну зупинку біля універу і на останні копійки купила 5 сигарет «Ультралайт» і пачку сірників. Я попросила, щоб мені до цигарок дали порожню коробку, аби не поламалися. Ніколи до цього я не палила. Перша викурена цигарка справила велике враження. Мене занудило, пішла обертом голова. Гидкі відчуття в грудях були такими, що само собою стало ясно. Одної цигарки з мене вистачить. Я ловила зневажливі погляди, принаймні я вважала їх зневажливими. Напевне, для тих, хто мене міг знати, зараз я опускалася на саме соціальне дно. Пом'яте обличчя, синяки під очима, вчорашній одяг, несвіжий подих, ще й береться курити, простітутка. «Та пішли ви», – сказала я подумки. Час було йти на зустріч із Йостиком.
Він чекав на мене біля входу в студентське бістро, де ми часто зустрічалися на обідню перекуску. Коли я вгледіла Йостикову постать, мені стало очевидно. Це я приходжу на зустріч з ним востаннє. Більше його бачити не хочу. Якщо я буду говорити собі інакше, я брехатиму. Йостик обійняв мене і одразу ж, не допускаючи незручних пауз, почав розповідати, що близиться кінець місяця, у нього знову буде купа роботи, доведеться допізна сидіти в офісі, але вже після Авралу. Після Авралу в нього буде море часу, і ми підемо по магазинах, купимо мені щось класне. Можливо, той строгий костюм, який так гарно на мені сидів, пусте, що він дороговатий. До чого ці слова, думала я? До чого ці слова? Я не зчулася, як думка сама злетіла з язика. Йостик миттєво заткнувся і глянув на мене. Я пережила секунду гострої втрати контролю над собою. Тієї миті мені здалося, що я здатна на будь-яке божевілля. Дослівно будь-яке. Я тут же напружилась, щоб не випустити цю частину себе на волю. Страх вибив із моєї шкіри холодну пітняву. «Ти що?» – ошаліло спитав Йостик. Він взяв мене за плечі і розвернув до себе. «Мала, поясни, що з тобою твориться?» «Відстань!» – я збила з себе його руки і відвела очі. «Чим я завинив? Що не так я зробив на цей раз?» «Нічого, просто мовчи, добре?» Йостик справді замовк. «Будеш м'ясо?» – стримано спитав він. Я кивнула. Ми взяли по м'ясній запіканці і сіли до вільного столика. Я відчувала, що моя поведінка привертає увагу присутніх, але не мала сил контролювати себе. Мої думки були хаотичними, стрибали з одної теми на іншу. Я ніби думала про все одночасно, хоча не назвала б нічого конкретного, до чого додумалася. Я гадала, що буду зголоднілою, але від нервів чомусь перехотілося навіть щось куштувати. М'ясна запіканка була найдорожчою стравою в бістро. Йостик, зупинивши на ній свій вибір, явно давав мені натяки. Він шукав стежку в мою душу. Щоб не образити його ще й тим, я почала меланхолійно длубатися виделкою у паруючій масі грибів, картоплі, сиру і телятини. Це місиво навіювало нудоту. Поки Йостик їв, я дивилася на невеличку подряпину, яку помітила на стіні навпроти. Стіна була насичено зеленого кольору, а дряпина мала якусь дивну форму. Форма та сповнювала мене хвилюванням і передчуттям. Йостик підняв очі, відклав приладдя для їжі, у своїй снобській манері витер серветкою рот і почав говорити. А оскільки моя увага втратила здатність до зосередження, сенс його промови залишався для мене загадкою. Я виловлювала хіба окремі фрази. «Ти знаєш, у мене була дуже складна ситуація в сім'ї. Ну, ти знаєш, вона хворіла на рак, навіть серед ночі, часто посилав мене по ліки, і раз випили з друзями пива, а мамі тоді було дуже погано, а ще приїжджав один лікар, ми перед тим із батьком дуже сварилися, він мене побив, мама вже нічого не розуміла, і тоді він сказав... Це такий був шок, хоронили, просто пекло якесь. Раптом я зрозуміла, що мені нагадує та дряпина, до якої прикувався погляд. Вона схожа на маленьку літаючу тарілку, НЛО, сфотографоване любительським фотоапаратом високо в зеленому небі. А потім все, ти розумієш, все помінялося, я отримав цю роботу, такі гроші, більш ніж здивований, мрію зустріти таку, як ти на мене справила враження, унікальна дівчина, думаю собі. Офігенно, думала я.
зелене бездонне небо, а посередині літаюча тарілка. Треба мати щастя, щоб зловити таку мить і таке небо. А як вона ще розвернулася, ця тарілка, як на улюбленій фотографії агента Малдера? І тут я зрозуміла, що мені потрібна ця зелена стіна. Я хочу мати її вдома і дивитися на цю літаючу тарілку, зняту з великої відстані якимось фотографом-любителем, напевне, початківцем, позаяк початківцям щастить на таке. «Ти знаєш, я дорого заплатив би, аби довідатись, про що ти зараз думаєш», сказав Йостик таким романтичним тоном, наче я в його уяві мала думати про те, як беру в нього в рот серед райського саду. «У тебе є позичити 200 гривень?» – спитала я. Йостику ніби вліпили ляпаса цими словами. «Я не хотіла». «Брешу, хотіла. Я більше ніколи не брешу». «І зробила». Його щоки запалали. Я завжди підозрювала, що насправді він обачливий жлоб, тільки вдає із себе марнотратника перед тими, у кого шукає симпатії. «Нащо тобі? Ти у щось вляпалась?» «Неважливо, маєш чи ні?» Йостик почервонів дужче, потім побілів. «Ні, не маю», – видавив він зло. «А 100 гривень?» Йостик витяг із внутрішньої кишені свого клерківського піджака портмоне, не дивлячись, витягнув звідти всі купюри, які були, і поклав переді мною. Піднявся і мовчки вийшов із кафе. Я спробувала порахувати гроші, але функція додавання раптом перестала працювати. Я забула, як це робиться». На око я впізнала, що це може бути близько 30-40 гривень. От жлоб'яра, подумалось мені, цей жест, який він пошлий по своїй суті, зробити вигляд, наче віддає мені останню копійку, а сам тримає заощадження тільки на пластикових картках, цикає з банкомата по 20-ці. Такий він весь, несправжній, показушний. Мене почав бити нервовий дріж. Я згребла гроші, засунула їх пом'ятими жужмом до нагрудної кишені, кинула на руку пальто і теж вийшла з бістро. Менше ніж за хвилину почула за спиною чийсь голос. «Дівушка, а сумочку кому оставили?» Офіціант підбігав до мене, в руці в нього теліпалась моя косметичка. Я, нічого не кажучи, забрала в нього сумку і швидко відвернулася. На очі набігали сльози. Пройшлася до статуї Божої Матінки, сіла на лавку трохи подалік і дістала цигарку. На цей раз курилася легше, можна було затягувати дим глибше в себе. Я спробувала повернутися думками до моменту в бістро, коли слова самі злітали з мого рота, без жодної моєї участі. Ніби моїм ротом говорив хтось інший. Я відчула страх. А ще на свій подив я відчула, що в ту мить була здатна на який завгодно божевільний учинок. Перевернути стіл, жбурнути в Йостика попільничкою, закричати на всю горлянку, розбити вітрину. Чомусь мені здалося, що справжня відьма, така, про яку говорила Лорна, живе в цьому стані свободи постійно. Справжня відьма спонтанна до божевілля, її ніщо не стримує. Справжня відьма таки божевільна, бо тільки так вона здатна на магію. Думки далі рухалися в цьому напрямку. Як це, думала я, як це бути божевільною? Бути зовсім-зовсім божевільною. Не мати нічого святого, не триматися ні за що на світі, не мати нічого, що прив'язувало би тебе. І тут щось у мені наче перевернулося. Я зрозуміла, що бути божевільною –
Ці думки привели мене в якийсь п'янкий, але нервозний настрій. Я відчула, що зараз мені не потрібно перейматися батьками, не треба більше звітувати перед ними, і не треба перейматися, чим зайняти себе до 8 вечора. Все просто. Я піду кудись, куди я раніше ніколи сама не ходила. Зграя ворон полетіла над моєю головою і вказала на високий замок. Мені стало лячно. Я справді завжди боялася гуляти по високому замку сама, тому що мільйон разів чула, як там то когось зґвалтували, то когось прирізали. Але тільки-но я відчула перший натяк на тривогу, як ноги самі рушили. Я зрозуміла, коли я хочу бути чесною із собою, треба йти на високий замок. Якась частинка мене покрадьки подумала, добре, що зараз тільки п'ята, ще до темряви 2 години, нічого, може, і не станеться поганого, завидна. Тільки-но я помітила, що помічаю це, як зразу ж мусила прийняти рішення цілком протилежне. Залишитися на високому замку до ночі і прогулятися по ньому в повній темряві. Господи, що я роблю? Тільки й змогла подивуватися я, та світ знову став яскравим і нетоптаним. Мене знов-таки перенесло у реальність відьом. Я гуляла на високому замку, дивилася, як падає листя. Зустрічала закоханих і стежила за туристами. Потім я піднялася на сам вершечок замкової гори і стала спостерігати, як сідає сонце. Дув сильний вітер, і захід сонця вдався небуденно багряним. Світ занурився у червону барву, і всі, хто був у цей момент на площадці, голосно дивувалися, яке все навкруг зробилося чудне і незвичне. Якісь хлопці, що сиділи з пляшками пива біля оглядового бінокля, весь час зиркали на мене, намагаючись піймати мій погляд. Мені це чомусь сподобалося, хоча в будь-який інший день я ніколи б не дозволила собі признатися в цьому. Мимоволі я посміхнулася одному з юнаків у відповідь. Хлопці щось між собою стали пересміюватися. Нарешті один з них, той, котрому я посміхнулася, підійшов і з напускною рішимістю спитав: «Малишка, а мож з тобою познайомитись?» Я не знала, що відповісти. «Ну, давай», – сказала я, – «знайомся». «Я Макс, привіт!» Я поглянула на Макса Привіда. То був годований бичок із широким лицем та русявим волоссям, котре постійно лізло йому в очі. Сонце золотило доволі прищаву шкіру Макса у приємний бронзовий колір. «Жанна», – відповіла я, і невчасно поправила волосся, що впало на лице. «Боже, він же подумає, що я заграю до нього». Макс, напевне, так і подумав. «А ти чо тут сама стоїш? Така симпотна дівчинка і сама гуляєш?» «А я тепер люблю сама ходити», – сказала я, пам'ятаючи, що віднедавна я говорю правду і тільки правду. «Я сьогодні з хлопцем розійшлась. Це вже я не від на що бовкнула». «О, хорошо, а ми тут з друзями прийшли, думаємо, на закат повтикаємо». Макс кивнув у бік своїх товаришів, які зробили вигляд, наче ми їх не обходимо, і вони справді тут не більше і не менше втикають на закат. Їх було 3. Раптом я подумала, що хотіла би переспати з Максом. Ні, не переспати, а перепихнутися прямо десь тут, у парку, у кущах, спочатку з ним, а потім із його дружками.